Майже 1,5 сотні безробітних на Тернопільщині долучилися до суспільно-корисних робіт. Що це за роботи? Батька 4 дітей Юрія Бачинського поховали в Тернополі. Пам'ятник Роману Шухевичу планують встановити поряд з приміщенням обласної ради. За які гроші? Це школа номер 4 у Тернополі. Тут працюють 6 безробітних, які стали учасницями проєкту «Армія відновлення». Вони плетуть маскувальні сітки для потреб ЗСУ. Їх тут забезпечують усім необхідним, розповідає директорка цього навчального закладу Наталія Левенець. Ми готуємо матеріали для того, щоб людей забезпечити роботою. Дитячі садочки зараз долучилися, приносять нам списану білизну в дитячих садочках. Сім'ї дуже багато долучаються, наші батьки теж збирають стару білизну, приносять сюди. Для чого? Для того, щоб ми пофарбували і зробили потрібного кольору маскувальні сітки. Маскувальні сітки плетуть у приміщенні шкільного спортзалу. Серед тих, хто долучився до суспільно-корисних робіт – тернополянка Ірина Камальдінова. За фахом вона педагогиня. Я довший час не працювала, пішла в центр зайнятості за допомогою, і мені запропонували цю роботу. Ну, допомогти країні, армії, плести сітки. Ну, працюємо, допомагаємо. Учасниця проєкту Людмила Ковальчук розповідає, багато років займалася прибиранням офісних приміщень. За станом здоров'я змушена була залишити роботу. Вирішила, що треба допомагати нашим бійцям, захищати. Вони захищають нас, ми захищаємо їх від ворога, від нашого спільного. Так що це громадянська позиція така. Упродовж 2 тижнів до суспільно-корисних робіт в області долучилися майже 1,5 сотні безробітних, розповідає начальниця відділу активних програм зайнятості обласного центру зайнятості Наталія Брич. Дані роботи виникли саме на вимогу воєнного часу і зорієнтовані в основному на упорядкування наземних та підземних укриттів, на плетіння маскувальних сіток, на догляд та супровід учасників бойових дій в лікувальних закладах, так само на допомогу сім'ям внутрішньопереміщених осіб, учасників бойових дій, які проживають в наших громадах, так само пакування продуктових наборів для Збройних сил України, для формування гуманітарної допомоги. Люди, які зайняті на суспільно-корисних роботах, отримують заробітну плату та залишають за собою статус безробітного, каже Наталія Брич. Суспільно-корисні роботи – це тимчасовий вид зайнятості. На цей період людина направляється до роботодавця, з нею укладається строковий трудовий договір і за свою працю вона отримує мінімальну заробітну плату, тобто в розмірі 6-700 гривень. Крім того, за безробітним залишається також статус безробітного після закінчення такого виду роботи. Безробітний має право звернутися до центру зайнятості, відновитися допомога по безробіттю і отримати всі інші соціальні послуги, які передбачені законодавством. На сьогодні з службою зайнятості уклали 41 договір щодо суспільно-корисних робіт. Згідно із цими документами є 160 робочих місць, розповіла Наталія Брич. За її словами, найбільше людей до цього проєкту долучилися у Тернопільському та Кременецькому районах. Любов Гадомська, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль. 46-річним тернополянином Юрієм Бачинським прощаються в Домі печалі. Чоловік був стрільцем-санітаром 35-ї окремої стрілецької бригади. Загинув 8 травня поблизу міста Часів-Яр Бахмутського району на Донеччині. Провести в останню дорогу військовослужбовця прийшли рідні, друзі та побратими. Серед них Уляна Білик. Жінка-радіотелефоністка. Служила разом з Юрієм в одній бригаді. Він завжди посміхався. Всі, хто з ним були знайомі, знали, він наповнював просто день радістю. Ми жартували між собою. Він коли заходив, то ми казали, смайлик прийшов. Він завжди був усміхнений, позитивний. Дуже любив свою сім'ю, свою родину, свою країну. Казав, що я багатий чоловік, адже в мене супердружина, чудові діти. І він справжній син, герой своєї країни. Далі труну з бійцем несуть на Миколинецьке кладовище. Начальник
начальник Тернопільського терцентру комплектування та соцпідтримки Сергій Данилюк зачитує грамоту пошани і скорботи від Валерія Залужного. Як головнокомандувач Збройних сил України, схиляюся перед відвагою, стійкістю та патріотизмом воїна, чинами якого уславлений Володимирів Тризуб, генерал Валерій Залужний. Грамоту разом з прапором України вручають дружині загиблого Наталії Бачинській. Ховають Юрія на Алеї Героїв поруч з бійцями, які загинули за незалежність України. Смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Теща Юрія Бачинського Надія Лумнецька розповіла про зятя. Він дуже добрий, дуже турботливий. Він дійсно санітар, відповідає тому, що він пішов за призванням в армію. Я не можу навіть виразити, не знаходжу слів, наскільки він був порядною, чуйною, гарною людиною. У Юрія залишилися четверо дітей і дружина Наталія. 27 років разом, 28 знайомі, четверо дітей, дуже гарних, добрих. Мені його буде точно не вистачати. Це 28 для когось багато, для когось мало, для мене дуже і дуже мало. Який він був, який в нас дуже вірив. Він завжди розказував, що ми можемо. Підтримував, підштовхував до чогось, гасив всі конфлікти, все вирішувалось дуже просто і легко з ним. Богдана Савицька, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль. Пам'ятник Роману Шухевичу планують встановити в Тернополі на прилеглій території до Тернопільської облради. Ми запитали думку жителів міста щодо встановлення пам'ятника Роману Шухевичу. Це важлива історична постать, і йому варто поставити пам'ятник в Тернополі. Я думаю, що побільше треба таких пам'ятників для наших діячів культурних і взагалі історичних постатей. То варто поставити пам'ятник нашому герою України, чим заслужив, і людина, хай стоїть пам'ятник йому. Спорудити пам'ятник планують цього року, про це розповів керівник робочої групи зі спорудження пам'ятника Олег Сиротюк. У грудні відбулася сесія, яка проголосувала відповідне питання щодо встановлення пам'ятника Роману Шухевичу в Тернополі. Як наслідок рішення обласної ради була утворена робоча група, яка зараз займається робочими питаннями безпосередньо організації цього процесу, тому що безпосередньо вже готової території немає, тобто ми готуємо і питання якогось невеликого певного благоустрою території в місці встановлення пам'ятника Роману Шухевичу. Так само ми прийняли рішення і за кілька днів буде оприлюднено розпорядження про оголошення конкурсу на пам'ятник. Так, як ми говорили на робочій групі, він буде приблизно в таких самих якби розмірах, як пам'ятник Бандері, тому що фактично це такі ключові, можна сказати, постаті боротьби українців за свободу у 20 столітті. Вони і будуть розміщені неподалік від одного, і їхні постаті вони будуть так гармонійно поєднуватися тут. Кошти на пам'ятник з бюджету області виділяти не будуть, використають гроші благодійників та меценатів. Історик Іван Янюк розповів, що пов'язує Романа Шухевича з Тернопільщиною. В цілому Роман Шухевич – це постать всеукраїнського масштабу. Це один з лідерів національно-визвольної боротьби українців у середині 20-го століття. Він чимало тут був, тому що наша область вона перебувала в ореолі діяльності спочатку УН, пізніше УПА. Найважливіші місця і події – це штаб, підпільний штаб проводу УН та командування УПА у селі Бишки на Чортківщині. Він також був одним з організаторів, учасників третього великого збору УН, який відбувся неподалік села Золота Слобода, це Козівщина, та колишній Козівський район, де, власне, його і призначили керівником, командувачем УПА. В місті Тернополі він був точно в липні 1941 року, де повідомив тернополянам радісну новину, так, це така найбільш радісний момент його перебування на Тернопільщині, про те, що за кілька днів до того, 30 червня 1941 року, було відновлено українську державність.
Оксана Максимлюк, Андрій Прокопів, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль. У Лановецькій громаді відкрили простір для підприємців. За словами голови громади Романа Казновецького, облаштували цей центр за підтримки програми Агентства США з міжнародного розвитку «Добре». Це якраз простір для бізнесу і розвитку бізнесу Лановецької громади і також сусідніх наших громад, які також долучаються сюди для співпраці по розвитку бізнесу. Для нашої громади, в першу чергу, це дає можливість нашим підприємцям отримати додаткову територію для комунікації, обладнання, кабінети для роботи, відпочинковий зал, фото-відеостудію. Все це є одним таким наповненням нашого сучасного коворкінгу. Кожен, хто планує, але ще не займається підприємницькою діяльністю, він може сюди прийти, отримати фахову консультацію і зрозуміти, чи потрібно йому напрямок бізнесу і що для цього потрібно. Експерт з місцевого економічного розвитку програми USAID «Добре» Віталій Юрків розповів, скільки коштувало обладнання коворкінгу. Загальна вартість цього проєкту орієнтовно 34 тисячі доларів, із них орієнтовно 20 тисяч доларів – це була підтримка фінансова від програми «Добре». Роботи включали і ремонт приміщення, і придбання обладнання, і участь громади у навчанні. У приміщенні простору відкрили також виставку загиблого військового з позивним «Художник» старшого солдата 67-ї окремої механізованої бригади художника Олега Друбоцького. Про це повідомив модератор виставки Іван Лобунь. На виставці представили 34 картини художника на військову тематику. Олег Друбоцький родом із села Вербовець. Він загинув 6 березня внаслідок артилерійського обстрілу на Донеччині. Добровольцем військовослужбовець став на захист України ще до початку повномасштабного вторгнення. Щоб всім вам розказати, як я люблю свою країну. Жителька Миколаєва Юлія Хмельницька долучилась до концерту «Весна переможна» у Тернополі. Дівчина підготувала патріотичну композицію. Каже, спів допомагає відволіктися від пережитого. Я не хотіла залишати своє рідне місце. Мені дуже було боляче їхати з свого міста, але обставини склалися таким чином, що потрібно було рятувати своє життя, життя своїх близьких та рідних. Коли ми приїхали в Тернопіль, було дуже сильно важко, морально, емоційно. Керівниця театру пісні «Оберіг» Ярослава Декалюк розповідає, концерт організували для переселенців, школярів та пенсіонерів. Ольга Драпак – медсестра за фахом. Жінка допомагає пораненим бійцям. Разом з іншими учасниками театру пісні «Оберіг» виконує патріотичні композиції. Кожен день працюю з нашими пораненими. І зараз мені дуже приємно, що я трошки на роботі, трошки своїм співом, словом, знаєте, ми наближаємо перемогу. І щиро віру, що наші хлопці, наші бійці, як найскоріше це нам скажуть, і ми отримуємо таку довгоочікувану перемогу. Відвідав концерт житель Маріуполя Володимир Степанов. Ці патріотичні пісні, аж навіть до так було зворушливо, аж до сліз. Ми з сином, коли виїхали в Запоріжжя, ми одразу перейшли на українську мову, хоча там, в Маріуполі, у нас було, ми тільки російською розмовляли, але просто так принципово вирішили перейти на українську мову. Людмила Путькалець, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль. Ви дивитеся «Суспільне Тернопіль». Підписуйтеся на «Суспільне Тернопіль» у соцмережах. Мене звати Андрій Дєксяренко, і це суспільно-політичне ток-шоу «Новий відлік». Наш ворог хитрий і підступний. Він мріє відновити СРСР. А які в нього шляхи? Але ми задаємось вірними питаннями. Чому це робиться? Чому така вільність? Треба розуміти, до кого ми зараз говоримо. Чому поки не вдається ізолювати Росію? Та як зробити нашу культуру зброєю на міжнародній арені? Вже цієї п'ятниці о 19:00 дивіться та слухайте на місцевих каналах Суспільного мовлення, на YouTube-сторінці Першого, в етері Українського радіо